У військкоматі відмовили, тож доводиться освоювати нову професію квіткаря. Так продовжує родинну справу Ігор Щербановський. До війни теплицями опікувалася його мама, втім зараз їй довелось виїхати. Тож тепер за плантацією у понад 15 тисяч квітів хлопець доглядає з товаришем. Мама допомагає на зв'язку, тримається, звісно, розповідає, чим поливати, як коли поливати і так далі, і що робити. Ну, вона це все контролює, але ж ви ж самі розумієте, то, що вона це робить, і то, що під контролем її це роблять люди. Там, допустим, я не розуміючи взагалі, що для чого це і так далі. Ні, вже трошки понімаю, вникати починаю. Вона дуже любить. З такою любов'ю і теплом не краще виходить їх вирощувати, чи в мене. Ну і знання. Знання, вона вже 9 років займається. Аби старання батьків не виявилися марними, чоловік хоче частково продати квіти. Пропонує з десяток сортів – петунії, братки, сульфінії, хризантеми. Віддає їх за собівартістю. За один вазон – від 3 до 30 гривень. Садяться у вазони, в клумби. Є види, котрі підвішуються у підвісні вазони, вони плітуться, звисають донизу. Є квіти, котрі садяться в клумби. Мама, допустимо, мати з одного вазону, з трьох кущів, робила один, то в неї виходило так, що він буквально там чуть ли не 1,5 метра в діаметрі. Квітнути до осені. Вони постійно нові квіти дають, дають і дають. Аби придбати квіти, можна написати чи зателефонувати за номером телефону, що бачите на екрані. Відправити вазони можуть і поштою. Частину коштів Ігор віддасть на потреби ЗСУ, а ті квіти, що не реалізує, планує висадити в місті на честь матерів та дітей, які загинули під час війни. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.